Сьогодні патрульні поліцейські провели рейд з виявлення порушень правил паркування. На трьох водіїв складені адміністративні протоколи. Водій «Мерседес Спринтер» зупинився під знаком «Стоянка для інвалідів». Чоловік каже, що припаркуватися не було де. Товар привіз магазин, що я можу ще об'яснити? Це ж не пасажирська машина. А що, не було де припаркуватися? Не було де, а де от було припаркуватися? Як розповів поліцейський патрульної поліції Вадим Курочка, водія було оштрафовано на 1020 гривень. За його словами, минулого року у Хмельницькому за дане правопорушення до відповідальності було притягнуто 77 водіїв. На початку цього року за порушення правил паркування на місцях для інвалідів – двоє. Було розглянуто відносно водія адміністративне провадження та накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу за частиною 5 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Водій Toyota Land Cruiser зупинився менше ніж за 10 метрів від пішохідного переходу. Як розповів інспектор департаменту управління патрульної поліції Хмельницької області Василь Цісар, в цьому році в обласному центрі було зафіксовано 18 подібних порушень. У 2018 році – 300. Проведено розгляд справи на місці порушення правил дорожнього руху. Водієві роз'яснено його права. І відповідно винесено постанову про накладення адміністративного стягнення по справі, про адміністративне стягнення в сфері безпеки дорожнього руху. Винесено штраф 255 гривень. Як розповів речник управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, цього року у Хмельницькому задокументовано 200 порушень правил паркування. Патрульні організували рейд по виявленню та притягненню до відповідальності порушників в сфері паркування. За минулий рік таких рейдів було організовано 18, цього року це перший подібний рейд. Потрібно сказати, що за минулий рік було виявлено та задокументовано понад 2500 випадків порушення правил дорожнього руху, а саме в сфері паркування. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.